Розпочали судове засідання із годинною затримкою. Усі чекали на другого обвинуваченого – Василя Іванова і його адвоката. Їх поява в суді дозволила розпочати розгляд справи. Зокрема, були оголошені відповіді на запити, які робив суд. Міська територіальна організація профспілки працівників вугільної промисловості не входить до складу державного підприємства «Красноармійська вугілля» та не є відокремленим підрозділом. Ще одна відповідь свідчила, що Роман Сарачук не має договірних відносин з ДП, і це викликало ще більший сумнів у тому, що він може представляти інтереси цього підприємства. Суддя зачитала передане їй профспілковим лідером звернення до профільного міністра, а також рішення трудових колективів, прийняте на своїх конференціях. Сторони ще довго сперечались, на чому боці правда. Зрештою, суддя після 20-хвилинної перерви озвучила наступне рішення. Колегія суддів приходить до висновку про необхідність припинення повноважень представника потерпілого Сарачука у кримінальному провадженні у зв'язку з відсутністю у нього передбачених законом повноважень на участь у кримінальному провадженні в якості представника потерпілого. У зв'язку з відсутністю у нього передбачених законом повноважень на участь у вказаному кримінальному провадженні. Про що повідомити виконуючого обов'язки генерального директора державного підприємства «Красноармійське вугілля» Станіславюка шляхом направлення на його адресу копії цієї ухвали. Ухвала оскарженню не підлягає. З огляду на те, що інших представників «Красноармійськвугілля» на засіданні не було, суд оголосив перерву до 23 травня. До цього часу вугільне підприємство повинно буде надати нового представника своїх інтересів.